Турнір із дзюдо в Черкасах відбувся вже всьоме. Його організатор – комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Вікторія». Її вихованці показали на змаганнях високі результати. Вони здобули 3 золоті та 4 бронзові медалі. Перші місця у своїх вагових категоріях посіли представники «Вікторії» – Денис Тупицький, Денис Грінченко та Назар Пономаренко. Бронза дісталася Максиму Ковальчуку, Ярославу Мальцеву, Артему Перегу та Катерині Тупицькій. Успішно виступили і дзюдоїсти Кам'янки. В їхньому активі теж нагороди в різних вагових категоріях. Уже 24 грудня у Палаці спорту «Будівельник» відбудеться чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Колос». А у травні наступного року черкаси прийматимуть міжнародний фестиваль дзюдо «Естафета поколінь». Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».